Далі поговоримо про курс гривні до долара. Перехід до керованого гнучкого курсу гривні став можливим, і це завдяки виконанню Національним банком України усіх необхідних передумов. Про це, зокрема, заявив очільник НБУ Андрій Пишний. За його словами, визначення валютно-курсової політики в Україні наразі відбувається стабільно та спокійно. Наразі режим, який змінює Національний банк, в першу чергу вплине на встановлення офіційного курсу і буде визначатися за результатами торгових сесій на міжбанківському ринку. Національний банк буде присутній. Буде присутній потужно для того, щоб відповідним чином зважувати надмірні коливання. Але ми переконані, що поступове повернення до нормальності, до звичних режимів, крок за кроком, це наша сильна позиція. Національний банк України з 3 жовтня запровадив режим керованої гнучкості обмінного курсу. Однак це не означає, що долар відпустило вільне плавання, кажуть у відомстві. Офіційний курс визначатиметься операціями на міжбанківському валютному ринку за участю Національного банку України. Правила встановлення готівкового та карткового курсу залишаться без змін. Варто зазначити, що з 3 жовтня Нацбанк продав на міжбанківському валютному ринку вже понад 1 мільярд 150 мільйонів. Доларів. І це найбільший обсяг з травня минулого року. Василь Фурман з нами зараз на прямому зв'язку. Це член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, доброго вам ранку. Вітаємо. Доброго ранку вас. Ну, поясніть, будь ласка, картковий курс і готівковий курс. Це означає фактично різний метод купівлі валюти через онлайн-сервіс, через додаток і в касі. Він насправді відрізняється, от якщо взяти євро, то навіть до 1,5 гривні. Але в Національному банку кажуть, що нічого не зміниться. Для чого такі дві можливості зараз взагалі існують? Дві ціни фактично на готівковий долар і євро. Дивіться, дякую за запитання. Перше, до рішення Національного банку, 2 числа у нас банк змінив валютно-курсову політику. У нас був фіксований курс для безготівкових операцій. А готівковий ринок, він був по суті ринком. І Національний банк з 3 числа запровадив гнучке курсоутворення. І сьогодні для безготівкових операцій курс визначається ринком. І протягом цієї ще неділі ми бачили про те, що якщо гривні коливалися, це такі незначні коливання, 2-3 копійки в ту чи іншу сторону, і навіть п'ятницю гривня посилилася. Це ми говоримо про безготівковий ринок. Тобто основу там це підприємства купують, наприклад, долари, якщо їм потрібно там закуповувати якусь продукцію, устаткування, чи імпортні підприємства, наприклад, які імпорт нашу державу завозять, тобто їм потрібна валюта, долар, євро чи інша валюта. Що стосується готівкового ринку, то готівковий ринок у нас, якщо дивитися, наприклад, знову ж таки, там з вівторка, коли Національний банк запровадив перший день такого ринку нової валютно-курсової політики, то він незначно послабився, але ж в кінці дня вівторка вже гривня відвоювала втрачені позиції. І вже, якщо вже говорити там про середу, четвер і п'ятницю, то курс, який він вже не відрізнявся від тих курсів, наприклад, які були на готівковому ринку на минулої неділі. Тобто, да, він може знову ж таки коливатися, як зазначає Національний банк України, в ту чи іншу сторону. Це перше. Друге, Національний банк буде постійно присутній на валютному ринку. Сьогодні у нас валютний ринок є незбалансованим. Якщо брати, наприклад, ситуацію до великої війни, то там експорт, імпорт, тобто в якісь періоди, наприклад, там експорт був більше, ніж імпорт, то Національний банк на лишок доларів викуповував свої золотовалютні резерви. Просто в іншій ситуації, коли були сезонні чинники, там осінню, тобто коли було потрібно більше доларів на ринку, тобто Національний банк продавав долар за ВР, золотовалютні резерви за ВР. То зараз ситуація така, що в нас ринок не збалансований, імпортні операції значно більше, ніж експортні, і Національному банку постійно приходиться продавати кошти своїх золотовалютних резервів для балансу ринку, для підтримки української гривні. І, наприклад, якщо ми говоримо за вересень, то Національний банк продав своїх заверів золотовалютних резервів Національного банку
майже 2,7 мільярда доларів. Якщо ми говоримо про серпень, 2,4 мільярда доларів. Ну, наприклад, в січні це було там 3 мільярди доларів, а протягом, наприклад, там березня, квітня, травня, червня, наприклад, там липня, тобто ця цифра коливалася в межах там 1,4-1,9 мільярда доларів, тобто в залежності від місяця. І Національний банк зараз заявляє про те, що ми і надалі будемо присутні на ринку. Ми не дозволимо значних коливань курсу української гривні. Ну і при цьому заявляє про те, що все рівно вона може коливатися незначно в ту чи іншу сторону. І ми бачимо також про те, що в принципі ну, переважна більшість і підприємств, і людей, і експертів позитивно віднеслась до цієї новини. Друге, ну по суті, цей крок Національний банк здійснив, реалізуючи свою стратегію валютних пом'якшень. Ну і третє, хотів би сказати, що ситуація на валютному ринку вона є сьогодні стабільною, контрольованою. Золотовалютні резерви вони є достатньо великими, більше 40 мільярдів доларів. І от коли ви ну там було перед цим, ви говорили, що коли нас банк переходив до керованого курсу утворення, то потрібні були наступити передумови. Так от, які це передумови? Перша передумова і надзвичайно важлива, це те, що ми в нас повинна зменшуватися інфляція, тобто такий гарний дезінфляційний тренд. Якщо на початок року у нас інфляція була на рівні 26,6%, то, наприклад, ну та офіційна інформація, яка є у нас за серпень, це інфляція на 8,6%. Тобто ми бачимо, що у нас інфляція значно зменшилась. Другий не менш важливий чинник — це великі золотовалютні резерви Національного банку та значна міжнародна фінансова допомога. Тобто ми сьогодні маємо дійсно такі великі ЗВР, тобто вони коливаються, тобто, але вони все рівно так близько 40 мільярдів доларів. І значна міжнародна фінансова допомога, да, ну на цьому році планово ми маємо отримати там 42 мільярди доларів. Ну, зрозуміло, що велику роботу проводить вище політичне керівництво держави, щоб в наступному році так само отримати таке фінансування там в бюджеті десь приблизно 42-43 мільярди доларів, здається, така цифра. І третій фактор, не менш важливий, це покращується інфляційні девальваційні очікування наших людей. Ми все сьогодні зробили для того, щоб національна валюта, гривня, вона була більш приваблива, ніж долари. Тобто сьогодні людям ну, вигідніше купувати, наприклад, ну, збирати свої кошти в гривні, купуючи, наприклад, чи облігації внутрішньодержавної позики, так звані військові облігації, або ж розміщуючи кошти на депозитах в банках. Дохідність на депозитах в банківській системі там в залежності, ну, в середньому 15%, в залежності від терміну, від величини банку, десь може трохи більше, десь трохи можливо менше, але все одно дає достатньо великою і більше, ніж інфляція, яка є станом на зараз. Ну, якщо ми говоримо про облігації внутрішньодержавної позики, там так само дохідність сьогодні 15-18% річних. Тобто зараз гарний час для того, щоб купити ці фінансові, ну, якщо ми говоримо про ОВДП, облігації внутрішньодержавної позики, тому що все рівно буде дохідність по них зменшуватися. Якщо ви сьогодні купите умовно там під 18% терміном умовно на 2 роки, ну значить ви заробите, тому що через рік, ну ж таки, там свої прогнози, це мій особистий прогноз, ставка дохідності по ОВДП буде менше однозначно. Тому сьогодні вигідніше інвестувати саме там чи ОВДП, чи розміщуючи кошти на депозит в банку, там на рік чи на півтора, наприклад, тому що ставка не буде змінюватися, ну зазвичай ставка фіксується. Власне, скористатися цим моментом, який зараз можливий для того, щоб вкласти за вигідними умовами. Пане Василю, ще про курси, власне, про бюджет державний на 2024-й. Закладений курс долара, ну, якщо все буде так, як планується, 41 гривня 40 копійок. Скажіть, будь ласка, які фактори можуть змінити цю цифру? І, ну, фактично, що може вплинути на те, що ми можемо побачити там курс 50, чи не можемо? Якось запитання. Дивіться, перше, курс, який закладається в державний бюджет, це чисто розрахунковий курс, тому що частина надходжень до державного бюджету, вона в доларах, наприклад, і потрібно, а бюджет у нас формується в гривні, і потрібно переводити долари в гривні. Цей курс, який закладається в бюджеті, він нічого, ні до чого не зобов'язує Національний банк України досягати якихось величин. Ми це бачили, наприклад, до великої війни, там, пам'ятаєте дискусії, які були там в 17-му, 19-му, 20-х роках? Дуже подібні дискусії, які зараз там Мінфін недавно ж так само виступив з деякими заявами місяць назад щодо курсу. Але Нацбанк проводить свою незалежну політику. І це дуже важливо, коли Нацбанк є незалежним. Тобто завдяки цій політиці
ми маємо сьогодні валютну стабільність, ми маємо сьогодні макроекономічну стабільність, ми маємо сьогодні інфляцію, яка зменшується. Тобто ми маємо банківську систему, яка працює 24/7 і зберігає кошти фізичних та юридичних осіб. Вірте, це дуже величезна заслуга і Національного банку, і тих законів, які приймалися, які дозволяють Нацбанку проводити цю політику. Тому що я знаю дуже багато країн, коли центральні банки втрачають свою незалежність, політики дуже впливають на діяльність центральних банків, і там виходить хаос. От навіть Туреччина, наприклад, да, велика економіка. Я дуже поважаю той економічний рвок, який вони зробили там протягом останніх з 2000 по 20-ті роки, наприклад. Але, наприклад, вони їх інфляція за минулий рік 80%. Ліра за останні два роки втратила втричі свою вартість, три рази девальвація. А зараз інфляція в них під 60%. Вони не знають, як їх побороти. А в макроекономіці, взагалі, діяльність центральних банків дуже важко боротися з інфляцією. Коли ти її контролюєш, це дуже гарна ситуація. Дуже центральні банки інколи консервативні в своїх рішеннях. Ну, тобто вони не спішать зменшувати там облікові ставки, наприклад, чи якісь ще рішення, такі, які дають можливість там швидше можливо економіці розвиватися. Але по одній ж причині вони бояться, що щоб інфляція, наприклад, у Туреччині, він же інфляція 80 в минулому році, потім всередині року вона розвернулася, в них десь було 40. Тобто зменшується дезінфляційний тренд просто. А потім, при тому, що вони піднімають навіть облікову, була 25, зараз 30 днів, і все рівно інфляція починає збільшуватися. І за прогнозами багатьох експертів, вони будуть і надалі піднімати свою облікову ставку. Аргентина, до речі, та ж сама. Інфляція на зараз 143%. Облікова ставка їхнього центрального банку більше, ніж 120%. Розумієте? 120. Тобто це дуже великі цифри. Тому сьогодні щодо курсу, я можу єдине, що вам сказати, про те, що ситуація на валютному ринку буде стабільною, контрольованою. Це дуже важливо сьогодні для всіх, для держави, для нашої економіки, для населення. Національний банк це розуміє і буде вживати всі можливі і неможливі заходи для того, щоб її тримати на такому рівні, стабільному. І хотів би ще сказати, що перехід до керованого плавання Національний банк зараз зробив з позиції сили. Якщо раніше, попередні роки, наприклад, там 14-15 роки, чи ще 8-й рік, я пам'ятаю, тобто, чому ми там була значна девальвація? Тому що не було золотовалютних резервів Національного банку. Тобто Нацбанк тримав до останнього, потім не було заварів, і все, гривня влітала. Зараз заварів у нас достатньо великі, і ці макроекономічні показники стабільні. Тому гривня є сьогодні стабільна. Пане Василю, ми вам дякуємо за такий детальний аналіз, розклали все по полицях. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.